Одеських чиновників підозрюють у привласненні 100 мільйонів гривень. Через це в юридичному та департаментах фінансів та міського господарства сьогодні проходили обшуки. За словами правоохоронців, посадовці штучно створили заборгованість для комунальної установи перед банком. Сам борг викупила приватна фірма, пов'язана з чиновниками. Потім завищену суму боргу попросили погасити в мерії. За неофіційною інформацією, йдеться про ситуацію навколо КП теплопостачання міста. Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою Одеської області викрили факт заволодіння грошима міського бюджету посадовцями Одеської міської ради. Наразі тривають слідчі дії у приміщеннях структурних підрозділів Одеської міськради та фірм, причетних до оборудки, для вилучення речових доказів. У межах відкритого кримінального провадження за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії.